Основна мета, скажімо так, привернути увагу, зробити місто яскравішим. Адже ми закликаємо всіх велосипедистів, які будуть брати участь, обладнати свій велосипед якомога яскравіше, тобто різнокольоровими якимось ліхтариками, обов'язково передньою фарою білою і заднім ліхтарем, а також якимись світловідбиваючими елементами. Є різні варіанти обладнати на шпиці, є на раму. Тобто далі вже яка фантазія велосипедистів є.